З 2017 року в Україні Різдво Христове офіційно відзначають двічі. Одне 25 грудня, а інше 7 січня, відповідно за григоріанським і юліанським календарем. Вибір дати залежить від релігійних уподобань та сімейних традицій. Однак суть Різдва від дати святкування не змінюється. Тисячі вірян йдуть до церкви в цей час, аби прославити народження Сина Божого Ісуса Христа. Церква святкує ту саму таємницю втілення Божого Сина. Нічого ніби не змінилося. Церква нагадує нам знову і знову, що Бог постійно приходить. Бог постійно народжується в нашому житті, народжується в нашому серці. Я взагалі не римокатоличка, я греко-католичка, але моя мама була римокатоличкою. У нас у Закарпатті це абсолютно не дивно, що всі родинні зв'язки дуже тісно переплутані, перемішані. Це свято, нове відчуття, з'явлено, народився Син Божий, наш Спаситель. Хоча сніга нема, настрій не трошки не дуже зимовий, але на душі дуже добре. Для мене це дуже велике свято, відродження душі. Збираємося на цю спільну молитву, щоб значимість цієї молитви була більшою, перш за все, за мир в нашій країні. Ну що може означати? Це превише всього. Це Рождество нового життя, нового буття. Ну це дуже велике свято. Ми релігійні люди і ми святкуємо. Різдво – з'єднання сім'ї, коли всі дарують один одному подарунки. Готуючись до світлого свята народження Ісуса, чимало вірян дотримуються строгого посту, останній день якого припадає на святвечір, перед день Різдва. Ввечері 24 грудня, після сходження першої зірки, сім'ї збираються за святковою вечерею, яка складається з 12 пісних страв. Мукачівці поділилися традиціями святкування Різдва у їхніх родинах. Моя мамка, вона завжди на святий вечір робила бубальки. Це не кутя, це саме бубальки. Це такі з тіста зроблені такі, якби довгі такі палочки, вони ріжуться, туди молоті горіхи, мед, масло, молоко. І це завжди мамка нам давала, коли ми приходили до неї в гості. Ну, з дитинства це пам'ятаю. Ну, на жаль, я зараз одна тут, але я вам хочу сказати, коли ми накривали на стіл, на Різдво, то ми обов'язково солому туди підкладали, з катертиною накривали, 12 страв мало бути, і мама, її вже, на жаль, нема зараз в живих, але вона ділилася нами оплатком. Ми готуємо страви різні, складуємо ялинку нашу разом і граємося з нашою малою Вікою. Варто пам'ятати, що головне у святі – не гучні гуляння і зустрічі з друзями, а духовне піднесення. Адже Різдво – це єдність з Богом, таємниця Його втілення і присутності в нашому житті.